Друзі, будемо зразу починати, як каже моя мама, коли тато додому приходить п'яний. Ну і хер з ним! Поїхали! Тож, друзі, починаємо. Уявіть собі, третя ночі, дівчина прийшла додому під шафе, її чекає хлопець вдома. А що, боски, друзі? Лена! Лена, де ти була? Ромчик, а що ти робиш в мене в квартирі? Ми тут 2 роки живемо. Боже, 2 роки разом живемо, що досі не женаті. Ром, це не серйозно. Я тобі 3 рази робив пропозицію. Я була не готова. А сьогодні ти готова. Да. Лена, де ти була? На мальчишнику. Може, на дівчинку? Ні, я у хлопців в сауні перепиталися, вони казали, що в них мальчишник. Лена, з ким ти бухала? Чесно? Чесно! Зіркою. Що сталося? Її кинув пацан. І що? Він виставляв. Лена, тобі не можна бухати, тобі ще рожать! А що в хаті срач? Лена, в хаті срач, бо тебе тут ніколи нема, розумієш? От є і до срач. Я тебе дочекався сказати, що я тебе кидаю. Підеш до своєї святки кривозубої? Піду, вона гарно готує і файна в ліжку і любить мене. Якби мені було 47, я б теж така була. Лена, я йду від тебе. Точно? Точно! Це твій остаточний рішення! Це моє остаточне рішення! Це точно! Пацани, заходимо! Автопатік вили на хаті! Друзі, йдемо далі! Батько взяв свого сина, 3-річного малого сина, на футбол, на матч, на стадіон «Карпати-Металіст». Тож вони приходять додому, син вперше був на футболі на стадіоні. Ваші обласки, друзі! Синочок! Синочок! Ну, мама твоя! Ну, як тобі футбол? Металіст! Команда! Я думала, твоє перше слово буде «мама», а не «металіст». А що, все, я розвожуся з тим придурком, все, я подаю на нього в суд. Не можна. Чого? Суддя Боже, треба подякувати дяді Вані і твоєму тату, що взяли тебе на футбол. Спасибо жителям Донбаса. Що ж твій батя і дядя Ваня за люди-то такі? Що ж вони за люди-то такі, а? Зелені леви. Сині свині, от хто вони є. Де твій батя? Поїхав на Махач. Збирай речі, ми їдемо до моєї мами. Не можна. Чого? Він туди поїхав на Махач. Де дядя Ваня? Дядю Ваню ми лишили в Бар'єв'ячі. Ти був в барі? Так. Що ти там робив? Будьмо, гей. Будьмо, гей. Будьмо, будьмо, будьмо. Гей, гей, гей. Ти бухав! Курва мать! І курви були. Курви були добрі. Вони з мною бавилися, давали мені цицю, а потім тату віддавали цицю і бавилися. Стоп! Алло, скотина, я все знаю, дитина почала говорити. Все знаю про тебе, буде тобі курви, буде тобі ровер, буде тобі футбол, все тобі буде. Що за сім'я таке? Одне почало говорити, друге перестало. Я до мами! Зустрінеш тата, скажеш, що він алкаш і чмо! Як Мілєвський? Як Мілєвський! Ма! Володимир Зов! Роман Габачов! Як колеги! І Солі! Спасибо, парни! Потратились аплодисменты вам! И вопрос к членам жюри. Сергей! Как тебе, коллеги Львов? Тигры.
Что тигры? Тигры – это коллеги львов. Молодцы! Супер! Спасибо, ребята! Спасибо главному каламбуристу нашей страны. Тигры, коллеги львов. Придет же такое. Коллеги, но раз номер был футбольный, то вопрос тоже футбольный. А скажите, болейте за Карпати, переживайте за Карпати. От переживаємо, то кожен день зранку встаємо, переживаємо, ввечері переживаємо, то цілими днями переживаємо, надіємося, що їх переживемо. Отлично, ну, единственный коллектив во Львові, который побеждает, который радует и веселит, это Карпати Львов. А это были коллеги. Дякую. Дякую вам. Друзі, будемо зразу починати, як каже моя мама, коли тато додому приходить п'яний. Ну і хер з ним! Поїхали! Отож, друзі, починаємо. Ви знаєте, тему футболу на Євро-2012 у Львові заробили всі. Київляни, данічани, харківчани, але найбільше заробили львівські проститутки. Отож, стадіон, матч, повія львівська і англічанин. Ваші оплески, друзі! Hello. Bro. How much? Матч добре, добрий матч. Добрий для матч, я взагалі за ваших вболіваю. You don't understand, I want sex with you, I don't fuck with you. Sex. I'm sorry. One second. Hello. My name is Sniezhana Oleksiyevna. I'm very nice and beautiful girl. I like football. My favorite player is Ronaldo or Hachiridi from Dinamo. But I am not Dinamo. Then I ask you, do you have money? Dollars, гривнес, maybe злоті? I have euro. Ні, то ми маємо євро. А ти будеш башляти. How much 1 hour? One second. 1 hour, $500. То дуже дорого, пішла нахер. Я так поняла, ти вже з нашими поговорив? Добре. 1 hour, 100. Я за Карпаття нашу хату затопило, поможіть чи можете. Я так поняв, ти в поїзді їхав, взагалі без акценту, без акценту говориш, молодець. 100. 100. I have only $50. За $50, знаєш, що я тобі можу зробити? What does it mean? Ну, ви програєте голландцям скільки? 3-0. 3-0. Ви в голландців що? От я можу зробити те саме. Make the same! Make the same! Where? In here? In stadium! In stadium? Policeman can see! If policeman see that will do, I give policeman $10. Or make the same, and everybody happy, Ukrainian business. I don't want Ukrainian business. I don't want Ukrainian business. Please take $100 and let's go to my car. Do you have condoms? No. Тоді ти маєш спершу познайомити з моїми батьками. What? Before married, перед весіллям, you must meet with my parents. I Ukrainian don't want tradition. Married with you. Please take $200, let's go. $200. Where? To car. Ти що думаєш? Українська жінка не має гордості? Думаєш, українську жінку так просто купити твоїми зеленими грішми? $300. Пішли. You are the wonderful girl. It was the best sex in my life. I love you. О, ти ще не бачив, як я борщ варю. Please, married with me! Що? Married with me! Я ж не розумію, я тобі скажу так, я вийду заміж тільки за нашого мужика, тільки за нашого мужика. Може трохи спитого, може небагатого, може бородатого, риженького, харизматичного, тустенького такого, але за нашого, розумієш? I am a millionaire! Ha!
тренер! Не буду брехати, задумалась на секундочку. На! Я вийду заміж. Я вийду заміж вон за Петра. Петро, 30 років, інженер, живе на Оболоні. В однокімнатній квартирі заробляє 3000 гривень на рік. І я вийду за нього. Why? Чого? Бо в нього піска отака, а не таких твоїх $50. На! Володимир Жов! Роман Габачов! П'ять поляків і Сольві! Это был Львов. Остроумные ребята, вы знаете, они за словом в карман не полезут. А просто так в карман залезть могут. Будьте осторожны. Шукати роботу, звичайно. Отож, співбесіда на секретарку, ваші облачки, друзі. Так. Можна? Можна, можна. Тут співбесіда на секретарку. Так, тут співбесіда на секретарку. Галя. Дуже приємно. То ви співбесідуєте? Я співбесідую на секретарку. Ви приймаєте рішення, так? Я приймаю рішення, так. Добренько, так, вдіньтесь, будь ласка, що ви робите? Тобто мені ласка, розвідіть, ласка. Вдіньтесь, сюди камери, вдіньтесь. Ми просто поговоримо, це співбесіда. Мені дуже треба роботи. Всім треба роботи, ми просто поговоримо. Мені дуже треба. Всім треба. Давайте поговоримо. Скажіть, будь ласка, досвід роботи є? Нема. Англійську знаєте? Не знаю. Що ви вмієте робити? Зараз я вам покажу. Ні, ви вдійте, будь ласка, я вас прошу, я вам умоляю. Розсидіть, будь ласка. Заспокойтесь, будь ласка. Тут всюди камери. Що я вмію робити? Заспокойтесь, заспокойтесь. Просто давайте чіткі відповіді на питання, які я підготував для співбесіди. Хорошо. Ви лідер? Так, показати. Нічого не треба показувати. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте в команді? За додаткову плату. Ким ви себе бачите в нашій компанії через 5 років? Вашою жінкою. Успокойтесь, будь ласка. Мені дуже треба робота. Я розумію. Дайте, будь ласка, резюме ваше. Моє резюме. Так, своєму резюме ви написали і намалювали. Так. Чим ви хочете тут займатися? То ти, то я, то я, то ти, то може мінятися. От або поза, то моя ідея. Може так. Освіта вища не почата. Таку маю освіту. Хобі гуляти одні вночі по цвинтару. Весела і комунікабельна. А з ким ж ви на цвинтарі вночі весело комунікуєте? Будь ласка, візьміть мене. На роботу? За ляшку. Тому що успокойте. Скажіть, будь ласка, скільки ви хочете отримувати в нашій компанії? Штуку баксів. За що? Зараз я вам покажу. Скільки можна там? Будь ласка, мені. Та тут камера, та я одружу, ти чоловік, сядьте. Заспокойтесь. Дуже треба роботи. Я розумію. Дуже треба роботи. І ви знаєте, ви її маєте. Серйозно? Так. От я вас візьму, мені дуже подобається те, що ви наполеглива. Завтра приступаєте на посаду, але запам'ятайте три основних положення. Давай. Значить, коли я кажу кава, ви заходите в кабінет гола. Ні, вопрос. Коли я кажу молоко, ви приходите і робите мені еротичний хоч масаж. Хоч кожен день. Коли я кажу звіт, це означає секс. Все ясно? Все ясно. Приступаєте все, завтра. Все. До побачення. До побачення. Може каву з молоком? Завтра. Завтра? Все, все завтра. Алло, Ленка, привіт, мене взяли. А, не можеш говорити, звіт робиш. Я понімаю, я в темі. Бітоньки, вас вітає Володимир Жолоб! Роман Габачило! Дует «Куляги міста Львів!» Ласточки, ласточки, ви наші! Перший номер, уявіть собі, друзі своєму колезі на день народження замовили танець «Приват», танець «Живота». Ваші обов'язки, друзі! Так у вас борода. Так ви мужик. Так мало
бути екзотіка. Мав бути танець живота. Я перепрошую, а нащо ви тим займаєтесь? Через гроші. Багато заробляєте? Багато винен. І часто ви тим займаєтесь? Тільки раз на рік після Турції, після All-Inclusive. Ясно. Але мала бути екзотіка. Ну, для вас мала танцювати божественна Ельвіра, але в неї проблеми з животом. Болі! Роди! Я прошу, і скільки таке коштує? Не переживайте, ваші друзі за все розрахували. Ні, ви не розумієте, я хочу вас замовити своїй тещі на 50 років. Що треба робити? Просто танцюйте на її хворе серце, все станеться само собою. Добре, дуже вам дякую. Друзі, ну і на завершення. На завершення уявіть собі, якби на Пасху в Києві сталася біда. Пожежа. Алло, пожежна! Бігом на Шолуденка! Бігом на Шолуденка! Київська податкова горить! Бігом! Є Дід Мороз. Дійшов мій лист. Та що? Що ви сидите? Що ви сидите? Що ви сидите? Що ж? Та є Бог на тому світі! Є Бог! Бог є! Води нема. А ви розумієте, що там звіти, архіви, документи. Не переживайте, папір добре горить. Та при чому тут то? Треба гасити! Алло, Коля, Вася, бери бригаду! На Шолуденка, да! Ящик водяри, да! Зараз хлопці приїдуть, будемо гасити. Вас як звати? Мене звати Володимир Петрович. Вже тепер колишній начальник податкової. А вас? Мене Роман. Певно, майбутній мер Києва. Кігляни, гляньте, які люди, а нація кава? Дрова підкидають. Діти вже хоровод водять. Бабці хрестяться, глянь. Підприємці. З боку церкву будують, глянь. Ні, ну я всяке чув, щоб на Пасху скати палили, ну щоб податкову, що такого не чув. Та ви розумієте, що Київ без податкової, то не Київ. Правильно, то Єрусалим. Зійшов благодатний вогонь! От чого ви так не любите податкову? Скажіть, чого ви так не любите податкову? Ви розумієте, я паралельно підприємець своєю жінкою. От ми маємо просто ларьочок. Збоку в кольки, бізнес йде офігенно. Васьки теж бізнес офігенно, а в мене не йде взагалі крах. Ну так скажіть мені їхні фамілії, і я зроблю, що в них буде так само, як і у вас. Що тільки через то в цьому проблема? Ні. Пам'ятаєте, коли ми були маленькі, завжди от ми бавились хлопчиків от в пісочку модельками, машинками. І завжди появлявся хлопчик і забирав ту модельку. Потім ти йшов в школу, мама давала пару копійок, що ти купив булочку. Ти приходив в школу, і той хлопчик сам і забирав ті копійки, і ти ходив голодний цілий день. Потім ти йшов в університет, і тобі подобалась одна дівчина, ти ухажував за нею, ходив в кінотеатр, дарив їй квіти, і вже от все, вона майже твоя, і той хлопець тебе її забирав. І ви хочете сказати, що той хлопець, то податкова. Ні, той хлопець, то Валера, мій сусід, і він даїшник, а ви ще гірші, розумієте? Дивіться! Дивіться, вода пішла! Пішла вода! Пішла! Піду і я. Чекайте! Ви в міліцію сказати, що то підпал? Ні, бачу, люди несуть м'ясо і шампура, йду візьму мангал. Тримайтесь! Настоящие волшебники.
Робкие девичьи мечты они умеют превращать в веселый мужской досуг. Коллеги, отличное выступление, ребят. Правда, один есть такой вопрос. Ты же, по-моему, выступал в другой футболке. Просто... Ты переоделся, да? Чекай, просто це не просто так. Просто дівчата після нашого виступу отут знаходяться. В смысле, в нірвані. Ні-ні, мають дві татухи на цицьках. Нірвана. Нірвана, так. Все в нірвані, ми в нірвані, вони в нірвані. І все це в місті знаходиться в бойцовському клубі на ТЕЦ. Ну, мы продолжим, друзья. Доброго вечора, паняночки, вас это Володимир Жолов. Роман Гапачов. Дует, коллеги, місто Львів! Боже, друзі, як приємно тут бути. І перший номер, який ми хочемо показати, уявіть собі. Марічка, Володька, село... Озеро Романтика. Ваші обов'язки, друзі! Марічко. Що? Марічко. Що? Марічко, сідай в човник. Я не сяду. Сідай в човник. А чого? Ми попливемо на середину озера. А що ми там не робити? Ми будемо робити там то, що ніколи з тобою не робили. Серйозно? Так, сідай, давай. Сідай. Обережно. Володя, а куди ми пливемо? На середину озера. А що ми там будемо робити? Ми будемо робити то, що ще ніколи з тобою не робили. Слухай, Володька, ну куди ми пливемо? На середину озера, де тільки камиші, місяць і ми. А що ми там будемо робити? Робити то, що ще ніколи з тобою не робили. Слухай, Володька, а нащо ти моє волосся на весло накручуєш? Ми будемо робити то, що ще ніколи з тобою не робили. Дівчата, ми йдемо далі. Я не знаю, як вас тут в Києві, але у нас у Львові, от в нічних клубах. От завжди є такі дівчата, коли от всі танцюють, а вони не танцюють. Вони так стоять мартінки, так попивають і так втикають. От нас у Львові то таке називається тьолки. Отож, тьолка в нічному клубі. Ваші обов'язки, друзі! Можна тебе запросити? Це ти? Мене? Ти істерика! Slow down, baby! Slow down! Що ти взявши? Чого ти до мене підійшов ти, істота? Що ти підійшов до мене, богині? Та ти просто стоїш, сумуєш. Сумую? А може я множу? Може я ділю? Може я корінь числа пі добуваю? Що ти взяв, що я іменно сумую? А? Ні, ти вже підійшов, що ти ж сі і слухай. Ти розумієш, що це істерика? Це крах, це dangerous. Розумієш? Після тебе, ніякий нормальний мужик вже не підійде до мене. Ніякий нормальний, хіба максимум той лисий. То мій брат. Боже, Лена, йди, це крах, ти серіка, це позор, кіпиш. Ти, от чого ти взагалі взяв ти? Чого ти підійшов до мене і запросив мене? У мене що, на лобі написано чи що? Написано 0639. Не для тебе писала, ідіота, кусок. Не для тебе, понімаєш? Ти думав, прийшов, запросив, ми потанцювали, потім приїхали до тебе додому і шпілі-вілі, так як ти хотів, так? Ні, я просто підійшов, думав, візьму твій номер телефону, ми завтра зустрінемося в парку, я тобі поговорю, скажу щось смішне, стану на коліно, і ми почнемо зустрічатися, потім підемо до мене додому, виключимо світло, підемо в мою кімнату, і тоді ми перший раз поцілуємося, прийдуть батьки, я тебе познайомлю з ними, ми будемо так гуляти 3 роки, і тільки потім... Ти що, баптист? Я не баптист. Хочеш, тобі щось на барі замовлю? Я що, подібна на дівчину, яка не може собі щось на барі замовити? Беліс. Два. І собі ж. Мені чай. Два Ти розумієш, я общаюсь з пацанами.
Я общаюсь з пацанами, які їздять на мерседесах, на БМВ і на ленд-крузерах. І всі ці тачки з 86-го року. Ти розумієш? У мене новий Porsche Cayenne. А все-таки баптіст, так? Ладно, купив тобі тато автомобіль, машиночку. Як ти до мене підійшов? Відійди на метр в день. В чому ти до мене підійшов? Ти підійшов в лахах. Це навіть не шмотки. В кляденка шмотки. В тебе лах. Ти розумієш це чи ні? Підійшов. Ти подивись на мене, я багіння, в мене прическа, в мене педикюр, манікюр, макіяж. У мене Dolce & Gabbana, Gucci, Prada. Я сама по етикетках можу це все прочитати. Підійшов він в мене з барахолки в етикетках, короче. Значить так, зараз йдеш на бар, значить вибухуєш 300 грам водяри залпом, тоді береш мене на руки, несеш на центральний денс-пол, крутиш мене, твій лисий братішка знімає все це на відео, потім це все в Ютубі, дихаєш на мене своїм перегаром, ми падаємо, і ти кажеш мені, яка ти прикольна тьолка. І тільки тоді, в нас може вообще щось получити. Дівчата, вам реально треба такі дебіли. А ви знаєте, а ви з такими зустрічаєтесь. А потім реально з такими женитесь, да? Він бухає, він додому зарплату не приносить, розумієте? Він обзиває вашу маму, а вона вас виховала, розумієте? Коли просто збоку подивиться, от, брилянт! Сидить, просто візьми його, потри, і він блищить. Задумайтесь, просто задумайтесь на минуточку. Вообще клас. Тільки що поміняв моє сознання. Скажи, от звідки ти це все знаєш? От тут в книжці написано, і приходьте до нас на службу Божу. А, все-таки баптіст, я знаю, що... Володимир Жова! Роман Гапачило! Привет, колеги! Місто нічого не придумуємо, ми показуємо життя. Отож, перша легка мініатюра. Закохана пара в тур агенції. Ваші обов'язки, друзі. Стоп. Нічого не кажіть. Руки грають, очі грають. Цілуєтесь з закритими очами. Любов. Гуа. Мальдіви. Мальта. Барбадос. То вже моя жінка. А, залізний порт, Херсон, Шацьк. Залізний порт. Да-да, побалую тебе цього року, побалую. Я прошу, а з тою курою два білети на Мальдіви тримати? Тримайте. Добре, тримайте, дякую. Дівчата, купіте, ви розумієте, ви неймовірні. Ви от розходитеся з хлопцем, і неважно, чи він вас лишив, чи ви його лишили, вам треба понити. І обов'язково то треба робити під улюблену пісню. Отож, дівчина, яка ниє за хлопцем. Ваші обов'язки, друзі! Скотина. Опи. Бик. Включу свою улюблену пісню. Поговоримо, що ми маємо розходитись? Поясни просто, давай поговоримо. Я тобі в смс-ці все об'яснила. Що я міг поняти з смс-ки передзвоніть мені, будь ласка. Ти дебіл!
Ми не підходимо один одному, ти то не розумієш, чи що? Скажи чесно, то через те, що я вчусь в універі Поплавського? Ти дебіл! Я тебе ще раз питаю, то через те, що я вчусь в універі Поплавського? Ти розумієш, що ти рак, а я водолей. Вода, вода, не соответствує. Знаєш, люди пишуть, астрологи, умні люди, вода, вода, не. Які умні люди, ти мене любиш, от, дивись, на заставці фотографія там, де ми з тобою вдвох. Я там класно вийшла. Ну скажи, ну чого ми маємо розходити? От чого? Мені треба щось поміняти в житті. І чого ти вирішила почати з мене? Я не хочу стригтись. При чому тут це? Да при том, ти розумієш, ти мене не розумієш взагалі. Так що вчора все було нормально. Вчора ми гуляли по парку, тішилися приємним сходом сонця. Ми веселилися, обнімалися, цілувалися, сміялися. А я плакала в душі. В тебе нема іскри в глазах. Іскри нема. А в тебе мозгів нема. Я що, то в голос сказав? Так. Да. Вибач, я не хотів то в голос сказати. Ти дурак, іди звідси, але перед тим, як підеш, прочитай статус ВКонтакті, я поміняла. Статус прочитай. Я женщина, а значить я актриса. Если тебе плюют в спину, значит ты впереди. Все-таки правильно зробив, що в голос сказав, конечно. Иди отсюда. Я иду. Дебил. Ты понимаешь, ну вообще, ну чё він пішов? Ключу пісню, де я знаю слова на пам'ять. І подарок я свій забираю. Знаю одне. Якщо ти будеш скучати обо мені, це не я від тебе ушла. Це ти мене відпустив. Збирай своє лаш'йо і назад до себе в козяти. Можна завтра? Львів! Спасибо, ребята. И сейчас, как обычно, хотелось бы спросить... Не, Степ, не надо жюри питати. Ми щось сюди з Львова їхали в автобусом. 8 годин? 8 годин, так. Весь цей час дивилися квартал. Там був постійно, потім дивилися... кліпи Каляденка, Жори. О, там так, пару серій дивилися. Вітальки. Вітальки, так. Да. Тобто, або вони не будуть говорити, а якщо почнуть, то дайте нам тазик, бо ми можемо не стриматись. Сделаем, как бы вы хотели. Да, спасибо, ребята, спасибо, уважаемые жюри. Люди! Доброго вечера, доброго вечера, прекрасные дамы. Вас витает Володимир Жолоб. Роман Габачилов. Дует коллеги Миссоли! Друзі, ви знаєте, як прекрасно бачити таких прекрасних, позитивних. Ми давно вас так не бачили, давно заскучили. Поправилась. Друзі, зараз дует колеги вам показує прекрасні номера. Ми нічого не придумуємо, ми показуємо життя. Ваші обласки, друзі! Отож, ви знаєте, ото, коли ми з вами, жінки, збираємося і їдемо з вами на море в Крим, така компанія, чоловік-жінка, так, ми випиваємо когось алкоголю, і десь третя ночі жінки йдуть спати. І чоловіки залишаються самі, так от біля доміка, і до них в той момент приходить вона. Ідея. Отож, мужики на морі, до яких прийшла ідея. Ваші обласки, друзі!
Саныч. Степаныч. Ще по 50. Ще по 50. Саныч. Да. Є ідея. Давай. А давай на цю ніч жінками поміняємося. Ти що, дурак? Давай на рік. Того року не можу. Чого? В моєї того року день народження. Моєї теж. Слухай, якщо міняємося на ніч, ага, треба зробити так, щоб вони нічого не, щоб вони нічого не поняли. Ага. Щоб вони нічого не поняли. Значить, от скажи, як ти свою лагідно називаєш? Ласточка. Ласточка. Оригінально. Оригінально. А ти свою як? Бігемот. То її заводе? То заводе мене. Скажи, от, а як твоїй намікнути на інтим? На інтим? На інтим. Заходиш, ага, вона лежить на бочку, ага, лягаєш збоку, збоку, обнімаєш, ага, цілуєш тако, праве вушко, ліве вушко, праве щочко, ліве щочко, праве ноздрю, ліве ноздрю, очко, очко, бедро, бедро, ключичка, ключичка, сосочок, сосочок. Опускаєшся нижче, колінко, колінко. Чекай, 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 я перепрошую, у вас вже то було чи ще ні? А як твої намікнути на інтим? О, значить, заходиш. Якщо вона храпе, то нічого не буде, як ти не старайся. Но, якщо вона не храпе, підходиш, міряєш їй тиск. Якщо 120 на 90, вперед! Ясно! Слухай, а скільки твоїй треба, щоб їй було добре отак за ніч? Щоб треба? Да. 7-8. Ти рахуєш туди і назад? 7-8 разів. А, 7-8 разів. Я перепрошую, у вас вже то було чи ще ні? Я дуже чувствительний. А, дуже чувствительний, ясно. А скільки твої треба, щоб було добре? Та і головне, аби діти були здорові. Знаєш, а ото все, туди-сюди. Все. Ніякого значення немає, повір мені. Смельц. Абсолютно. Ясно. Ну що? Ну давай, йдем? Давай, ще по 50 йдем. По 50 йдем. Ну, як тобі? Чесно? Чесно. Моя краща. А тобі як? Чесно, твоя краща. Друзі, друзі, йдемо далі. Уявіть ситуацію. Чоловік сам, без дружини, поїхав на море і вертається додому. Ваші обласки, друзі! Що ти вилупилась на мене? Що ти дивишся своїми зеньками? Що? Да, сам поїхав. На 21 день. Що робив? Бухав. Кабіну заливав. Ясно тобі? Що спина поцарапана? Бо валився наліво і направо. А знаєш чого? Бо бухав. Що, нічого не привіз з моря? Бо в перший день сувенірчики купив, а в останній продав. Бо бухав. А ти морду свою закрий і спати бігом. Все, так їй скажу. Зараз, зараз головне не переживати. Дин-динь. Спокійно. Сволоч ти проклята. Де ти був? На морі. На морі був? На морі. На морі був? На морі. Я його за хлібом послав, але на море поїхав. Двадцять один день був на морі. Троюча переживала. Я всі морги обзвонила, всі лікарні обзвонила, всі мінчарні обзвонила. Всі вони знали, що ти поїхав на море, я ні. А чого мені не дзвонила? В тебе Київстар, мені дорого. Де ти був, сволоч? На морі був. На морі був? Так. Кажи правду. Що в тебе спина поцарапана? На гальці лежав. На кому? На гальці, галька, камінчики. Камінчики? Маленькі камінчики в неї в нирках. Де? В нирках. Кажи правду, де був? Що за засос? Що за засос? То мене змія вкусила. Змія? Змія вкусила і добрі люди відсосали. Змія? Висока була. Висока дуже змія. Я навіть перше подумав, що то вуш. Вуш? Перше подумав, що то мала вуш, вушка. Але вушка мала, так. Змія. Де кольцо? Кольцо де? В море кинув, щоб вернутися.
Кажи правду, де був? Короче, 21 день був з Галькою в Шацьку, в вагончику сиділи, навіть на двір не вилазили. Ну зарано, Володько, зарано. Ну що зарано? Ти розколовся за скоро. За що розколовся? Вона буде жорстче. Ну, Галь, ну вона не буде жорстче. Ти маєш триматися. Я її знаю. Ну що ти знаєш? Слухай, давай, що ми репетируємо? Та прийдемо до неї, скажемо, що ми любимо один одного. Все, хай дає розвод. Ідем. Слухай, чекай, а якщо вона почне нас бити? Не переживай, на рідну мати руку не підніме. Пішли. Я живу, друзі, Володимир Жолоб. Роман Габачило. Дует колеги, місто Львів. Как говорят во Львове, ума не ман, считай, коллега. Ваши аплодисменты. Коллеги, ребят, хорошее выступление. Поздравляю вас. Как вам нововведение в бойцовском клубе? А? Как вам? Роскошь, роскошь. Девочки, звезда, звезда просто прекрасна. Она уособляє Юлію Тимошенко. Что, в смысле? Сидить и улыбается. Коллеги Львов в бойцовском клубе. Паняночки, вас вітає Володимир Жолоб. Роман Габачило. Дует колеги, місто Львів! Дівчатка, дівчатка, знаєте, в нас у Львові прекрасний мер. Прекрасний мер, зараз до Львова багато їде туристів, також за кордону. І от це реально, правда? Він всім даїшникам Львова найняв викладача з англійської мови. То реально, правда? Отож, всі даїшники Львова і викладач з англійської мови. Ваші оплески, друзі! Hello, class. Hello, our dear teacher. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Ми каємося в своїх гріхах. Ми каємося в своїх гріхах. Good. Who is on duty today? I am on duty today. Who is absent today? Everybody. Why? Янукович is present in Lviv. Why are you here? I am in freedom. Що? Я в свободі. Тягни Бог. А, окей. На першому уроці ми з вами вивчали основу основ, а саме слово, яке ви найбільше використовуєте. Так. Слово bribe. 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 Хабар. Хабар. Отож, ви мали підготувати речення, де би було слово bribe. Жогло до дошки. Hello. My name is Sergeant Жогло. Why did you drive on the red light? This is bad. Give me a bribe. Bad, Жогло. Bad. З самого початку ви маєте звернути увагу на що? На що? Правильно, на номера. Якщо номера англійські, то що? Фунти. Good, good. В Чехії що? Крони. В Польщі що? Злоті. В Італії що? Тьоща. Уявіть ситуацію, ви зупиняєте водія з Голландії. З Голландії. Ваші дії. З Голландії. Hello. My name is Sergeant Жогло. Do you have some shit? Because I am do you. Bad, Жогло. Уявіть ситуацію, ага. Ви говорите слово bribe, bribe. Водій стає злий, агресивний, витягує телефон, знімати вас на Ютуб, на Фейсбук, а то вам не треба, ваші дії. Я готувався, я знаю. Hello, my name is Sergeant Жогло. Give me a bribe. Придурок, нащо ти фамілію сказав? І саме основне, у Львові маєте працювати так, щоби туристи захотіли повернутися до Львова. Я буду забирати в них права. You are stupid. Ну, називайте мене кенгуру. Значить так, завтра у нас останній урок. Вертаєте мені мою машину зі штрафмайданчика і віддаєте мені мої права. Hello. My name is Sergeant Жогло. Give me a bribe. Навчив на свою голову, ні? Друзі, друзі. Пролетіли, пролетіли... Сезон випускних. Отож, уявіть собі, випускний в будь-якій школі України – школа танці. Я привикла жити одним тобою, одним тобою. Хочу
Мене Роман звати, а тебе? А мене тошнить. Тебе як звати? Роман. Роман, а в якому ти класі? В третьому. В третьому. А тебе? Мене Оксана. А ти в якому класі? Я випускниця, закінчила школу вже. Та? Та. Опускай руки. Нижче. Нижче. Ще нижче. Отут почеши, почеши. А, добре. Володя, ми з тобою зустрічаємося з першого класу. Да. Я вчора поступила Києво-Могилянку, завтра їду в Київ. Ти не поступив в наше ПТУ. Завтра йдеш в армію. Мені вчора було 18 років. Я сама хряпнула фляжку водки. У мене вдома нема нікого вообще. Ти розумієш, про що я, Володька? Ні. Нічого, в армії поймеш. Ну і як тобі? Знаєте, Віктор Петрович, коли на фізкультурі ви ще ковтали шаблі, було ще крутіше. Ще крутіше було. Святко, ми що, реально з тобою такі стрьомні? Дивись, ніхто не підходить, не запрошує. То просто день не той. Свєта, то вже рік як не той. Та-да. Віктор Петрович, от я, як директор нашої школи, завжди боялась то сказати. Але сьогодні випускний, можна я щось скажу вам? Можна. От від щирої душі, від щирого серця хочу вам сказати, ви лось галімий, Віктор Петрович. Друзі, ви знаєте, цей номер ми би хотіли присвятити не тим людям, які йдуть з випускного в 11 годині вечора. І не тим людям, які йдуть з випускного в 5 годині ранку зустрічати сонце. А тим людям, які беруть кволі і знеможені тіла випускників і несуть додому. Дякуємо вам, батьки. Батьки. Володимир Жово! Роман Габачило! Дует колеги місто Львів! Эти ребята з Западної України в Києві на всіх смотрять свисока. Может быть, потому что устроились монтажниками и высотниками. Встречайте, коллеги Львов! Коллеги! Коллеги! Доброго вечора, доброго вечора, леді! Вас вітає Володимир Жоло! Роман Габачило! Дует, коллеги, місто Львів! Ми показуємо життя. Я думаю, дівчата, ви всі прекрасно знаєте, що хлопцям в 15-16 років треба тільки одного. Сексу. Такого дикого, жорстокого сексу. Отож, батько застукав свого сина, як він дивився еротичний фільм. Ваші обласки, друзі! Синок, а ти в школі яку мову вчиш? Англійську. А чого до екзамену з німецькою готуєшся? Ну, бать, я... Дасі ж фантастиш, я то ще з кухні почув. Що, давно ти цікавишся азіатською культурою? Бать, тільки почав. Та я бачу, що не кінчив. Скажи мені, де ти то взяв? То однокласники дали. В твоєму віці пора би вже, щоб однокласниці давали. Ну, то да. То раз. А по-друге, то що, в батька не міг то взяти? Мене того добра навалом. Бать, а нафіга тобі ті касети?
Як тобі пояснити? От уяви собі, що ти по глупості, по дурості, по малолетці женився. Та чи по малолетці, по зальоту. І купив собі велосипед. І от ти їздиш на тому велосипеді. Розумієш, воно вже старе, руль барахлить, тормоза вообще не працюють, сідло отаке. Я... Ти мені краще скажи, ти от якась маєш дівчинку якусь? Мені одна в школі подобається. Подобається? Так, так. Але які в тебе на неї плани? Ти би зараз все підряд. Звідки ти взяв? Я бачу, як ти на тузика дивишся. Короче. Запам'ятай батькову мудрість. Ага. Перед тим, як переспати з дівчиною, яка тобі подобається, мусиш переспати з 10 ужасними. Тобто 10 страшних і 11. Да, та, що то треба. Наша мама, то 11-та. Друга. А 11-та? Вже була після мами і повірше гірше. Я не бачу, бачу, є. Друзі, ви знаєте, от ми де знайомимося, так? От в нічних клубах, дискотеках, да, там, фешн-клабах різних. А наші батьки знайомилися в клубах на танцях. Отож, уявіть собі, Львівська область, СМТ Рудно, клуб танців. Доброго вечора. Добрий вечір. Можна запросити вас на танець? Можна. А вас як звати? Мене звати Андрій, а вас? Галя. У вас гарні вуса. У вас теж. Андрію, а я бачу, ви тільки з армії вернулись. По формі впізнали? Пісюн стоїть. І де служили? Я служив в морфлоті. О, Боже, як цікаво, ну і де ви плавали? В морфлоті, кажуть, плаває гімно, а кораблі ходять. Ну і де ви плавали? А вашій мамі зять не треба? Да, моїй мамі мужика треба, ось стоїть, лижиться. Ага. Може, я вам запропоную золотий ключик, Буратіно? А ти, моряк, очень довго плавав. Давай зразу, тархун. Ну то пішли. Я думаю, у нас нічого не вийде. В Радянському Союзі нема сексу. Ну так, я вас прошу, скільки ж тут до польського кордону? Ну що, пішли? В мене мотоцикл з коляскою. Ява. Ява? То чеський? Чеський. То нахрена нам в Польщу? То він чеський, то вже не Союз, можна і коляску. Можна коляску. Как говорится, на каждую жогла